Зачарувати голосом. Правильна вимова в дитини, відповідна інтонація – мрія кожної мами. Логопед – одна із найпопулярніших професій сучасності. Прикарпатські фахівці зібралися на тематичний тренінг, який організував Львівський освітньо-тренінговий центр «Логодар». На сьогоднішній день дуже-дуже великий відсоток дітей, які мають порушення мовлення і дуже багато тяжких порушень мовлення. Дуже багато затримок мовленнєвого розвитку. Тобто, якщо ваша дитина в рочок не говорить слів перших, якихось елементарних, сходіть на консультацію до логопеда. Не чекайте, не існує зараз такого «виговориться». Уже 5 років у Коломиї працює інклюзивно-ресурсний центр. Щотижня на заняття із логопедами навідується близько 500 дітей. Його засновниця та незмінна керівниця Людмила Михайлова приїхала на тренінг до обласного центру, аби набути додаткового професійного досвіду. Діти завжди потребували логопеда. Від 3 років вже ми бачимо, що дитині потрібен логопед. А плюс до того всього, з початком війни дуже багато дітей внутрішньо переміщених приїхали до нашого міста, які відвідують наш центр, і перше, що вони запитують, чи у вас є логопед. Ось тому вважаю, що дуже добре, що є така сьогодні можливість приїхати, почути, що взяти для своєї роботи і поділитися щось своїм. З початком війни все більше людей відвідують заняття мовленнєвої корекції. Найбільше таку потребу мають діти, котрі пережили різні психологічні травми, та військовослужбовці. Стосовно військових, це є порушення мовлення при черепно-мозкових травмах, при пораненнях, при контузіях. Це для багатьох логопедів, це взагалі для нашої логопедії, це є наразі такий певний виклик. І ми маємо це питання вивчати, висвітлювати і на якомога швидше це робити, щоб мати можливість допомагати цій категорії людей. Аби зацікавити малечу, логопеди вдаються до різноманітних професійних трюків. Зазвичай заняття відбуваються у формі ігор та цікавих квестів. Сучасний логопед, я завжди говорю, це універсал. Він і блогер, він і аніматор, він і фахівець з неврології. Сучасний логопед – це не тільки про постановку звуків, це не тільки про постановку звуку «Р». Це фахівець, який працює з тяжкими порушеннями мовлення – заїкання, афазії, дезертрії, дуже-дуже актуально. Вік 2-3 років, бо дитина вже в цьому віці має дуже багато говорити, нехай своєю мовою, але вона вже має це говорити. Якщо батьки вже бачать, що дитина не має якогось діалогу, мама тоді має бити на сполох і стукати всі двері, щоб її відчинили і допомогли. Але в першу чергу і мама має прикласти зусильця, заховати в дитини всі гаджети і самі почати розмовляти з дитиною. Тому що коли мама в гаджетах і дитина в гаджеті, з ким би мали розмовляти дитина? Спілкування із дитиною, читання книг у голос – це необхідні заняття, які допомагають виробити правильну вимову, в тому числі і батькам. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Важі.